Під'єднували до вух дроти і катували струмом, вивозили до лісу і погрожували вбити, а також нещадно били. Адвокат Айдар Азаматов в ефірі нашого каналу підтвердив катування Асана Ахтемова, якого окупанти звинуватили в нібито диверсії на газопроводі. Подробиці захисник дізнався від Азіза Ахтемова, з яким зустрівся у СІЗО Сімферополя. Його також звинувачують в нібито підготовці диверсії. Асана тим часом окупанти вивезли на повторний обшук до оселі, яку він винаймає у Леватках під Сімферополем. Азиз нен көріштім. Онен бір қырқдаққа біз лап етті. Самопочуття нормальне порівняно з Асаном. Серйозних катувань проти нього не було. Били кілька разів, але він розповів, яких тортур зазнав Асан. Спочатку його били у живіт, інші частини тіла, але по обличчю не били, щоб не залишалися явні сліди. Через те, що він сказав, що нічого їм не скаже і ніяких паперів не підпише. Згодом його вивезли до лісу в бік Бахчисарая, вказали на яму і сказали: якщо не говоритимеш, що ми сказали, і не підпишеш, ми тебе застрелимо і тут закопаємо, і ніхто тебе не знайде. Запропонували інший варіант. Мовляв, ти від нас втікаєш, ми тебе застрелимо і скажемо, що намагався втекти. Вже після цього Асан погодився говорити і підписувати зізнання. Потім його привезли до підвалу, до вух під'єднали дроти і пустили струм. Водночас били і сильно катували. За словами Азіза, Асан дуже сильна людина, але вони зламали цю сильну людину і змусили зробити те, що їм треба. Я сказав Азізу і попросив передати Асану, щоб не переживав і не хвилювався. Про їх звірства вже знає весь світ. Хай від нас не відмовляється, ми готові їх зачищати. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов таке нелюдське поводження з бранцями катуванням не вважає. Він навіть цинічно покепкував з незаконно затриманих кримських татар, порівнявши з радянською комедією. И могу точно сказать, то есть никто никого не пытал, там, извините, как в кино, да, там, «Спортлото 82», как пытка апельсинами 3 час продолжалась. Ну, только такого плана. Смеемся. Заразом Аксьонов похвалив ФСБівців, які у досвіта вдиралися до осель кримських татар, а також пообіцяв неминуче покарання для всіх, хто чинить спротив окупації. Никто от ответственности не уйдет. Уверен, что будут возбуждены уголовные дела в отношении заказчиков, которые находятся на Украине. Наказание все равно к всем придет. И поверьте, многие этого даже не ожидают, но все это состоится. Никаких сомнений нет. Розгляд адміністративних справ щодо кримських татар, затриманих 4 вересня біля будівлі ФСБ у Сімферополі, так і не почався. Розгляд 9 протоколів призначили на четвер в окупаційному Київському райсуді Сімферополя. Після викрадення окупаційними силовиками 5 кримських татар 3-4 вересня сотні людей вийшли до будівлі ФСБ дізнатися, де перебувають викрадені. Невдовзі прибули ОМОН та Росгвардія, почали хапати людей та закидати в автобуси. Їх відвезли до райвідділків окупаційної поліції. Того дня затримали 58 людей. Щодо 2 родичів викрадених братів Ахтемових, окупанти склали протокол про непокору співробітникам поліції та кинули їх за ґрати на 15 діб. Стосовно 56 людей склали протоколи про порушення карантинних обмежень. Людей з відділків окупаційної поліції випустили пізно ввечері. Люди были на разных расстояниях. Пообщавшись со своими доверителями, мне люди сказали, мы были на расстоянии метра друг от друга, мы были в масках, кто-то вообще проходил мимо, его просто зацепили и увезли. Вот. Плюс к этому, ко всему этому, на тех людей, на кого составили протоколы и по ком должны были проходить админ дела, по этим людям ходят уже сотрудники полиции и предупреждают, что людей якобы вы у нас на галочке или же вы уже на разработке, имейте в виду. Это мы расцениваем как запугивание, попытка надавить на ребят, на тех ребят, которые сегодня интересуются положением своего народа, которые не хотят оставаться в стороне, которые переживают за каждого единоверца, крымского татарина.
Меджліс закликає до термінових міждержавних консультацій на тлі нової хвилі репресій в окупованому Криму. Звернення до президента України та країн-учасниць Кримської платформи опублікував голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров. Він наголосив, що в окупованому Криму почався новий виток репресій проти корінного кримсько-татарського народу. Вони спрямовані, зокрема, й на тих, хто брав участь в інавгураційному саміті Кримської платформи, як то нещодавно затриманий Наріман Джелял. За словами Рефата Чубарова, країни та організації-учасниці платформи мають відстояти задекларовані принципи. Повідомлення, що надходять з окупованого Криму, свідчать про ведення російськими окупаційними силовими органами відкритого стеження за кримськими татарами та їхніми родинами. З метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються в ці дні в Криму по відношенню до корінного кримсько-татарського народу, і звільнення всіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримсько-татарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи. Запровадити санкції проти причетних до переслідувань кримських татар закликала Верховну Раду України народний депутат з фракції «Слуга народу» Єлизавета Ясько. На її думку, слід скласти список за аналогом акту Магнітського, до якого внести усіх причетних до нещодавнього затримання кримських татар в окупованому Криму. Нардеп закликає вважати це переслідуванням за національною ознакою. Ми повинні також зробити все, щоб наші правоохоронні органи, СБУ, а також РНБО ідентифікували тих, хто замішаний в тому, щоб переслідувати та затримувати Нарімана, таких як Наріман. І ми мусимо запровадити санкції проти таких людей. Є акт Магнітського, наприклад, в різних країнах. У нас повинен бути свій акт, і це може бути акт Нарімана Джеляла. Обшуки та затримання в окупованому Криму – помста за успіх саміту Кримської платформи. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він упевнений, Росія, проваливши кампанію з протидії проведенню саміту, вдалася до того, що вміє найкраще. Він звернувся до країни-агресорки з вимогою припинити знущання над безвинними людьми. Проведенню саміту Кримської платформи Росія вдалася до того, що вміє найкраще робити до репресій. І за свої помилки, за свої прорахунки вона змушує платити невинних людей, кримських татар, кидаючи їх за грати і приносячи горе в їхні сім'ї. До росіян у мене один заклик – припиніть демонструвати свою дріб'язковість. Якщо ви не можете зупинити державу Україну від боротьби за Крим і звільнення півострова, то не треба зриватися на невинних людях. Проявіть, якщо ви такі круті, то відповідайте нам на рівні міждержавних відносин, а не ницо переслідуючи невинних людей. Нікчемні та незаконні. Так міністр закордонних справ України охарактеризував вибори до Держдуми Росії, організовані в окупованому Криму та на Донбасі. Вибори до Російської Держдуми відбудуться упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня, зокрема й на окупованих територіях Донеччини, Луганщини та Криму. Через це Верховна Рада України закликала світ не визнавати цю думу легітимною. З цим парламентарі звернулися до Радбезу і Генасамблеї ООН, ОБСЄ, НАТО, ЄС, парламентів та урядів держав-членів ООН. Організація виборів і в ОРДЛО, і в Автономній Республіці Крим є незаконною, нікчемною з точки зору міжнародного права. Тому це такі російські забавки, які насправді на процес врегулювання і майбутнє цих регіонів жодного серйозного впливу немає. Це просто Росія грає політичними м'язами і намагається продемонструвати, як вона там контролює ситуацію. Виборам бойкот. Голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав жителів Криму не брати участі у виборах до Державної думи Росії, які триватимуть упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня. За словами Чубарова, правляча партія «Єдина Росія» займатиметься фальсифікаціями та домальовуванням власних рейтингів. Голова Меджлісу також нагадав, що проведення виборів на окупованих територіях незаконне та є злочином. Він вважає, що більшість росіян також не братимуть участі у цьому голосуванні, оскільки розчаровані у чинній владі.
kendi topraklarında istegenlerini yapsınlar. Ama bizim vatanımızda, bizim Kırım'ımızda, bizler... Хай вони на своїх землях роблять все, що захочуть, однак не на нашій батьківщині, не у нашому Криму. Ми ті, хто показали світу, що Росія окупант. На жодній виборчій дільниці не маємо йти та брати участь в голосуванні. Шановні співвітчизники, будьте вкрай уважні та почуйте мій заклик. Через неявку на виборах окупанти не зможуть завдати вам лиха. Щоб бути спокійним і не заплямовувати себе діями окупантів, оминайте ці вибори. Ці так звані вибори не визнають у світі, і ви також у цих злочинах не допомагайте окупантам. Dikkat olganınızı ister edin ve kabul edin. Російський третій апеляційний суд у Сочі залишив чинним заочний вирок окупаційного Кримського суду голові Меджлісу Рефату Чубарову. Адвокат Микола Полозов заявив, що захисники Чубарова мають намір подавати касаційну скаргу. Самому ж Полозову росіяни заборонили представляти інтереси Чубарова у суді. Йому дозволили бути присутнім лише в якості слухача. Захистом голови Меджлісу займається адвокат за призначенням. 1 червня окупаційний Верховний суд Криму заочно присудив Рефату Чубарову 6 років позбавлення волі та штрафу 200 тисяч рублів за звинуваченням в нібито організації масових заворушень 26 лютого 2014 року біля Кримського парламенту. Місцевий адвокат за призначенням вимагала вирок скасувати, в тому числі на підставі порушення права на захист. Апеляційна інстанція очікувано задовольнила вимоги прокурора і відмовила в задоволенні апеляційної скарги захисника. Таким чином, вирок сьогодні набрав чинності. Зранку російські окупанти важко поранили українського воїна, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Ще 2 українських військових дістали поранення минулої доби. Ворог обстріляв гарматами оборонців Кряківки, що на Луганщині. Там 6 бійців отримали акуботравми. Для детальнішого обстеження їх доправлено до Харківського військового шпиталю. 3,5 десятки артснарядів 122-го калібру окупанти випустили й по оборонцях Верхньотурецького та цивільним кварталам селища. Обстрілом пошкодило оселю місцевої жительки. Шумить, свистить, гуде. Я нічого не мала понять, то виглядувала, коли перестануть вони вже воно стріляти, щоб мені назад вернуться, оце сюди ж пробіжати і туди побіжати до сусідів. І ото воно мене там ото цукнуло. Також зі ствольної артилерії окупанти відкривали вогонь у бік Старогнатівки, а 120-ми мінометами провокували українських військових біля Опитного та Авдіївки. На інших ділянках фронту ворог застосував гранатомети, кулемети та іншу зброю. Крім того, на Луганщині зафіксовані 3 прольоти ворожих безпілотників типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. У відповідь на ворожі обстріли українські захисники відкривали вогонь з незаборонених мінськими домовленостями зразків озброєння. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Євросоюз готується до напливу афганських біженців, який може бути чималим. Багато хто боїться залишатися в Афганістані, де до влади прийшло угрупування Талібан. Європейська агенція Frontex очікує, що шукачі притулку ринуть різними маршрутами. Це будуть і традиційні, такі як із Туреччини до Греції, і нові, наприклад, через Білорусь. Водночас під виглядом біженців з Афганістану можуть прибути афганці, які вже живуть в інших країнах. Ми очікуємо, що люди, які потребують міжнародного захисту, намагатимуться втекти з Афганістану. Але до Євросоюзу також, ймовірно, спробують потрапити афганці, які живуть у регіонах, де економічна ситуація не дуже добра. Нині Frontex спостерігає за афганськими громадянами у Туреччині, Ірані, Пакистані, Таджикистані, Узбекистані і Туркменістані. Після міграційної кризи 2015-16 років Євросоюз удосконалює міграційну систему. Тепер він швидше депортує тих, хто не має права на притулок. Тепер ми не можемо повернути афганців до Афганістану. Це неможливо. Але ми можемо вислати людей, які видають себе за афганців. Ми можемо їх депортувати, і ми повинні це зробити. Прикордонники вже навчилися точніше визначати, звідки прибувають біженці. Також на КПП працюють експерти, які розпізнають національність людини за її мовою.
Велика двадцятка обіцяє забезпечити вакцинами всі країни світу, зокрема й бідні. Заява пролунала на дводенному саміті в Римі, де зустрілися міністри охорони здоров'я Великої двадцятки. Вони затвердили Римський пакт, який має відкрити рівний доступ до медичної допомоги усім державам. Наше послання Римського пакту дуже ясне. Нікого не можна залишити позаду в програмі вакцинації. Більш могутні країни, країни Великої двадцятки мають допомогти в кампанії бідним державам. Це слід зробити негайно. Учасники саміту пропонують створювати підприємства з виробництва вакцин у країнах, що розвиваються. Треба зробити так, щоб інші регіони світу теж могли виготовляти препарати. Тобто потрібно разом використовувати методи та процеси, і тоді інші частини світу зможуть стати автономнішими. Раніше екс-прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун закликав президента США Байдена та інших лідерів Великої Сімки терміново відправити до Африки вакцини зі складів Америки та Європи. З його слів, до Різдва на Заході набереться 1 мільярд зайвих доз. І це якщо уявити, що щеплено буде всіх європейців та американців, яким більш як 12 років. Велика двадцятка – це міжнародний форум найбільших економік світу. На її членів припадає понад 80% світового ВВП і 60% населення планети.